Привіт, котики. Як ваші справи? Якщо ви пригадуєте таке прислів'я, воно російською зазвичай використовується, «Нет противника страшнее, чем союзник долбойоб». То ось зараз ми стикаємося з ситуацією, коли у нас кардинально інша історія. У нас якраз супротивник довбойоб. Якщо ви згадуєте, якщо ви ще інколи згадуєте довоєнні часи, то дуже багато людей, ви в цьому переконаєтесь, якщо погуглите, були абсолютно впевнені, що Путін і його оточення – це якісь надзвичайно розумні люди, якісь мега-стратегії, тактики, які там по ночам в чорному-чорному Кремлі, в чорній-чорній кімнаті будують якісь складні багатокроківочки, многоходовочки. І що коли Путін щось хоче, то він цього остаточно отримує і немає ніяких йому перешкод, тому що він дуже розумний. А останні події в Україні показують, що він дійсно дебіл. Ну або зійшов з глузду, що в принципі... похер. Просто пригадайте події останніх пару тижнів, і ви підтвердите для себе цю історію. Розраховувати на те, що в Україні і в Києві після 8 років війни місцеві мешканці будуть виходити на вулиці, на руках заносити російські танки на Хрещатик і закидувати їх квітами, міг тільки довбойоб. Не слухати свою розвідку, яка каже щось інше, також довбойоб. Стояти зараз по тижнями під Києвом, під Харковом, під іншими містами і дати час цим містам укріплюватись, там розслати деякі сюрпризи, над чим працюють сапери, укріпитись, поставити нормальні блоки, дати час озброїти людей і не йти на штурм. Теж може тільки довбойоб. Розхерачувати ракетами мирних мешканців, особливо і в першу чергу на Сході, саме в тому регіоні, який зазвичай в усьому світі, не тільки в нас, вважався найбільш проросійським, і тепер їм ніколи вже не буде. Теж міг тільки довбойоб. Кидати своїх їбланів раз за разом в атаку в одному і в тому місці, де вони раз за разом палають, як у Другій світовій, коли просто м'ясом закидували раз за разом на одному ж тому напрямку. Теж може тільки довбойоб. І так далі, і тому подібне. Жодна підготовка нормальна до цього вторгнення не велася. Інформаційна політика, інформаційна складова в Росії зараз просто ніяка. Вони досі не можуть вигадати жодних нормальних пояснень тому, що відбувається, і вже виходять в абсолютний сюрреалізм про якісь птахів, які там заражені біологічною зброєю, біологічними якимись матеріалами, щоб винищувати тільки росіян, а не винищувати українців. Тому що росіяни ж українці, вони ж дуже різні. Незважаючи на те, що два тижні тому Путін і все його оточення говорили, що росіяни і українці – це абсолютно ідентичний народ. Все провалено. Абсолютно все. Росія плавно скочується в кам'яний вік. І скочуються просто неймовірними темпами. Ми будемо раді їх там бачити, тому що зараз ми потрошку перемелимо тут всю їхню армію, звільнимо всі наші міста, а потім прийдемо до них і будемо залюбки наблюдати, як вони б'ють дубинками і списами наші танки. Я думаю, що це буде неймовірне видовище. Тоді на сьогодні, в принципі, на жаль, все. Ще побачимось неодноразово. Тримайтеся, котики. Все буде добре.